Все? Можна? Можна. Хо-хо-хо! Всіх вітаю, це Буднів Смажіка. У Радіо Кави з'явилася така традиція. Ми кожен рік напередодні новорічних свят робимо щось особливе. Цього року ми відмовились від алкогольних нот в святковій каві, тому що алкоголю буде і так достатньо без кави. Цього року кава у нас з молочними елементами. Тому що основна концепція за ним була, хочу pumpkin spice latte, тільки щоб було в фільтрі. Да. Тому там є молоко, йогурт, спеції, власне, цитруси. І ця кава буде вас зігрівати як шарфік, просто обгорне, так, отак от замотає теплими емоціями, просто смаками. Да, все, що краще є в Різдві, все, що краще є в Новому році, це от ми тут зберігли. І сконцентрували просто ці пачці, тож просто насолоджуйтесь. Але що, треба варити? Шо? Треба варити, так. Да. Та я не вмію грати. Давай, давай. Та я не вмію, блін, у мене пальці криві. Я давно не грав. Коротше, варимо каву, все, ставимо чайник. Інфюз. Як ми варимо інфюз, ми завжди радимо, як ми варити. Ну, високі температури, правильно? Ну, 92-93, не більше. Це така база інфюзована. І, власне, зварити їх бажано, якщо варити 20 грам кави в воронці, ну, 2-30 десь, приблизно. Ну, а вдома можна заварювати і в чашці, і в джезві, і будь-яким способом. Абсолютно, окрім еспресо, я думаю. Окрім еспресо, мабуть. Цінабонами пахне. От що з глазурю, знаєш, такі молочні зверху? З корицями, так. Да. На 25 кліків команданте, 24 грама кави, 24 грама, 400 грам води. Блум 50, а потім вливаннями по 50 ми просто доводимо. Базовий рецепт нормальний, стабільно працює кожного разу. Багато вливань по 50. Так. Прикольно? Ні, то блум через пів хвилини. То блум через пів хвилини. А 50, кожні 50 через скільки? А кожні 50 через секунд 20. Секунд 20. От вливаємо і вже пішов аромат по приміщенню. Вже пахне. Вже... Атмосфера нового року. Ну, таку каву і на себе пролити не страшно, будеш пахне добре. Будеш пахнути замість одеколону. Ну, буде п'ятно, ну нічого страшного, зате будеш пахнути. П'ятно, зато красиве буде і пахне хорошо. Ну, поки що з всіх кав, що були в Радіо Кави, це найароматніше, 100%. Пробачте всі гейші, ці сідри, що там були. Гейші, це сідри, все пробачте, пінг, це саме ароматніше. Не переживай. Перемішуємо, щоб рівномірно розподілилась кава і стекла рівномірно. Чим пахне? Пахне тим, що я хочу дуже сильно випити. Давай вже наливай, скільки можна. Що? Клас. Час заварювання десь 3.20, був трішки мілковатий, помов. Вона офігенна. Це реально свято в роті. Кориця, глінтвейн, якісь спеції, мандарини, цитруси. Цинабончик, масала. Цинабончик, масала, так. Да. Масала. Не знаю. І йогуртовість, так. Да. Ну, взагалі нереально. І чайне тіло, так. Да. Коротше, це експіріенс. Це не кава, це експіріенс просто. Головне, що жодних алкогольних ноток. На жаль, жартую, на щастя, бо в інф'юзах вони часто присутні. Це інше, тут їх нема взагалі. Вона ніби з цукром. От ніби туди сипанули цукру. Не те, що приторно, просто солодко і приємно. Як печиво, як імбірні прянички. Веселіше треба. Сережа працює сьогодні, яке веселіше. У нього робота ще. Він думає, блін, мене там закази збирають. Це реально дуже святково. Концентрат новорічного настрою. Саме головне, що ви будете її пити кожного дня, і вона не така інтенсивна, як інші інфюзи. Вона не фігачить прямо по рецепторам, її можна пити постійно. Тут в ній і плюс. В ній дуже багато смаків, дуже багато. Ви кожен раз будете заварювати, відчувати щось нове. Бо тут і при цьому це не буде вам якось, ну, реально, як ти кажеш, заглушати рецептори, щось буде, не буде набридати сильно. Тобто вона дуже цікава, прямо на кожен день. І при цьому дуже цікаво. Цього року ми відмовились від гейші, це сорт арабіки, такий дуже дорогий, бо вона коштує космічних грошей і при цьому не є якоюсь неймовірною за ці гроші. А це от народний варіант. Взагалі не гірше, я би сказав краще, не бийте мене знову ж таки за гейшу. І от, будь ласка. Інфюзи бувають різні, да, в світі. Інфюзи бувають різні. Да, більшість робиться на алкоголі. Такого ще поки, напевно, світ не бачив, так що новорічна кава. Новорічний настрій. Хо-хо-хо. Це супер перемога, це дуже смачно. Все, всім щастя, здоров'я, з Новим роком. З Новим роком, з наступаючим. До побачення.